У середмісті Сум зібрались чимало військових і цивільних, всі в очікуванні урочистої миті. Дуже довольна, що я сюди прийшла, побачу всіх. І хочу сказати, що моя дочка Наташа, вона зробила дуже велику роботу в початку війни і зараз, якби. Ну і я в цьому участвую, я допомагаю їм, будь з дитиною. Вони йдуть на роботу, працюють. Дома не були одного дня. Ти знаєш, що маму зараз будуть нагороджувати, так? Знаєш? А знаєш, за що будуть нагороджувати? Можеш нам розказати? За мужество, за відвагу, скажи. Скажи, за мужність, так? За мужність. Да. За Україну. Кого ви сьогодні тут зустрічаєте, кого вітаєте? Сина. Ми на роботу. За що його нагороджують? За водичку. Він з Постовориша. Як звуть вашого сина? Сергій. Він добра, гарна людина. Цього дня в Сумах з важливою місією міністр Міністерства внутрішніх справ України Денис Монастирський. З бійцями співає гімн рідної держави України, особливо урочистий для бійців, які удостоєні державних нагород за мужність. Слава Україні! Героям слава! Тут, скажу чесно, вперше мене зустрічає живий оркестр. Трошки навіть ніякого, але тим паче особливо приємно перебувати на звільненій Сумщині вперше після початку широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації. Перші дні інформація про те, що ворог стрімко проходить за Суми, Тростянець, потім намагається взяти Охтирку, іде далі, і ми мало могли чим протидіяти. Але сьогодні можна сказати, що, як і слова гімна співаються, що згинуть наші вороженьки, як на Сумщині. Сьогодні тут присутні найкращі представники Нацгвардії, прикордонників, Національної поліції, Державної служби надзвичайних ситуацій, які звільняли, звільняють і будуть звільняти українську землю. Ми обов'язково з вами зберемося і так само проспіваємо гімн у Рубіжному Луганської області. Безперечно, Сєвєродонецьке. Переконаний, що в Луганську і в Донецьку. Точно в Криму. Я тут сьогодні, щоб подякувати вам, кожному з вас і в ваших особах, вашим побратимам, які, на жаль, віддали найцінніше своє життя, поклавши її на алтар нашої незалежності. Пропоную вшанувати їхню пам'ять хвилиною мовчання. З 24 лютого 2022 року українцям довелось стати нацією воїнів. Уже півроку зі зброєю в руках поліціянти, нацгвардійці, спецпризначенці, рятувальники ДСНС і люди мирних професій, що воюють у Збройних силах чи стали добровольцями у батальйонах тероборони, відстоюють незалежність своєї держави та зруйнували плани російських нацистів знищити увесь український народ та загарбати за кілька днів українську територію. Міністр вручив орден Данила Галицького, а також медалі і нагородну зброю. Хоч кожен із цих воїнів, перебуваючи у найгарячіших точках величезного російсько-українського фронту, не вбачає героїзму. Говорять просто: я виконував свою роботу. Під час окупації російськими військами території Сумської області допомагав евакуюватися людям з міста Тростянець. Під час окупації міста допомагали їх переміщати до Полтавської області, ну і кому далі було потрібно. Ну і виконував свої обов'язки правоохоронця на території міста. Чи вважаєте ви, що ваш вчинок є героїчним? Ні, не вважаю героїчним. Я виконував свою роботу, якби, ну, повсякденно. Тут так вийшло, що вдалося виконувати під час воєнного стану при боротьбі з російськими окупантами. А
Нагороду отримала за те, що разом з іншими співробітниками ГУНП в Сумській області здійснили збір доказової бази з приводу військового злочину, вчиненого військовослужбовцями Російської Федерації на території Ахтирського району. Також хотілося б подякувати мешканцям Ахтирського району за активну співпрацю з нами, їх активну громадянську позицію. Без них було б дуже важко зібрати всі необхідні докази. Я не вважаю це якимось героїчним вчинком. Це наша робота, наш святий обов'язок перед нашою батьківщиною, перед мешканцями України. І слава Україні! Медаль за відвагу отримав цього дня 22-річний сумчанин-нацгвардієць Сергій Міщенко, який воював на Луганщині. Тяжело було. Ну, пережили, вернувся, все добре, зараз в Сумах знаходжусь. 12 балів з 10 – так оцінюють нині західні військові експерти дії української армії, яка розбила міфи про другу за величиною та потужністю армію Путінської Російської Федерації. Але до перемоги ще далеко. Можливо, попереду ще навіть більш тяжкий час, ніж 5, майже 6 місяців тому. Але я переконаний, що проїхавши всю Сумщину сьогодні, частину Сумщини, поспілкувавшись з військовими, поспілкувавшись з поліцейськими, з рятувальниками, я бачу той дух, який панує тут на Сумщині, дух єднання, дух спротиву ворогу, однозначно допоможе нам перемогти у цій великій війні. Попереду нас чекають важкі бої, але бої переможні, тому що за спиною всі ті, хто відповідає за оборону і безпеку Сумщини. І вони, і ви довели свою єдність. Ми всі можемо ефективно протидіяти ворогу. Ми всі сьогодні знаходимося на нашій Богом даній землі. Тому ворога їй не буде місце. В нього однозначно вже зараз горить земля під ногами. І буде горіти ще більше. І згорить він тут назавжди, або зможе втікти з неї, якщо зможе. Понад 500 кілометрів державного кордону з ворогом нікуди не дінуться. Це наша данність. Ми його будемо охороняти. Ми йому будемо захищати. Зробимо все для нашої спільної перемоги. Дякую вам. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Міністр говорить, у багатьох населених пунктах на Сумщині зуміли створити шалений опір окупанту. І завдяки людям область залишилась українською. Тепер завдання – надійно зміцнити державний кордон на ділянці Сумської області. Тут на кордоні постійно чути вибухи, обстріли мінами. Ми самі відвідали кілька взводних апортних пунктів, де працюють наші збройні сили і прикордонники, чули вибухи, які були поряд. Із території Російської Федерації здійснюються обстріли. Моя оцінка сьогоднішньої поїздки є досить високою. Дійсно, державний кордон тут досить сильно закритий, але ще багато роботи і спільної роботи по влаштуванню вже довготривалих оборонних споруд. Ми побачили зразки таких споруд, які тут, навколо Сум, місто Сум безпосередньо. Такі споруди мають з'явитися по всьому продовж державного кордону. Після війни так само спільно доведеться звільняти землю Сумщини і всієї України від мін, відновлювати зруйновані комунікації, промисловість і економіку, створити умови для того, аби повернулись додому всі, кому довелось втекти від війни, рятуючи майбутнє української нації, її дітей, та укріпити кордони держави від ворожих посягань на майбутнє, відтепер і назавжди. Сесія Сумської міської ради позачергова. На початку засідання – урочиста церемонія від імені Поважної ради ордену Святого Пантелеймона. Це найвища почесна нагорода в медицині, якою нагороджують лікарів за професійність та милосердя. Дозволено Поважною радою ордену Святого Пантелеймона нагородити людей, які займалися волонтерською діяльністю, в тому числі. Святкування у нас було на День Конституції. Ми нагородили всіх, хто відповідав і кого подали на це нагородження, але були відсутні два наших депутата. І тому я маю честь і хочу їх привітати. Це Хандурін Дмитро Вікторович за волонтерську діяльність. От. І Кобзар Артем Миколайович теж за волонтерську діяльність.
Далі свій депутатський запит озвучує секретар ради. У зв'язку з необхідністю забезпечення безпеки Сумської територіальної громади, мені як депутату Сумської міської ради не зрозуміло, чому в місті Суми відключені камери спостереження, які були встановлені в тому році. Нагадаю, що на їх встановлення з місцевого бюджету було виділено 3,1 мільйона гривень. Чи може це спеціально хтось робить, а ті люди когось чекають саме в гості? Мені не зрозуміло, чому затягнулось процес підписання договору саме з фірмою, яка встановлювала ці камери спостереження. Також задають дуже багато питань правоохоронні органи, чому у них відключена повністю вся аналітика по в'їзду та в'їзду саме в місто Суми, так як камери відключені. Ключове питання порядку денного, заради чого і зібралась сесія – внесення змін до інвестиційної програми «Суми теплоенерго» на 2021-2022 роки. Чому ми зібралися терміново? Тому що це дуже важливе питання. У нас раніше дом малютки і 4 будинки поруч, вони отримали теплогенерацію від котельні аграрного університету. На програм під отримання лімітів аграрним університетом це завжди проблема перед опальним сезоном. Ми вирішили зняти цю проблему і забрати на обслуговування будинки на місто, на Суми теплоенерго. І для цього нам треба відповідні роботи по прокладці комунікацій зробити. Це саме сьогодні ми внесли в інвестпрограму. Це буде підприємство за рахунок своєї інвестиційної програми, не за рахунок бюджету робити. У Сумах два теплогенеруючих підприємства – «Суми теплоенерго» і котельня північного промвузла. Депутати хочуть знати про готовність підприємств до роботи в осінньо-зимовому сезоні. Котельні та теплові мережі підготовлені на 92%. Стосовно Сумської ТЕЦ рівень трохи нижчий – це 78%. Сміливо вас запевняю, ми, як завжди, як вже 15 років поспіль, почнемо опальний сезон вчасно. 20% вугілля на опальний сезон вже на складі. Сьогодні немає повного розуміння, що буде з котельною північного промвузлу. У мене є інформація по боргам великим цього підприємства, які, скоріш за все, також наслідує Сумська міська рада, і там мова йде навіть не про 100 мільйонів і не про 200. Тобто хотілося б мати чітку картинку ситуації, яка склалася в місті. Суми теплоенерго на сьогоднішній день від запланованих заходів виконали 68%. Це підготовка роботи 13 котелень. Дві топкових, 39 ЦТП, проведено 200 кілометрів гідравлічних випробувань з 318 кілометрів, ремонт котла на ТЕЦ 100%, це переведення на вугілля марки, створено запасів вугілля 15 800 тонн. Котельня північного промвузла, проводяться заходи по підготовці до ОЗП. Це підготовка відогрійних котлів 74%. Взагалі підприємство підготовилось на 76%. Що стосується з проблемних питань, це у нас передача прийняття північної котельні до комунальної власності. Зараз ведуться наразі перемовини. Розпорядження міського голови створено робочу групу щодо вирішення питання прийняття в комунальну власність. Обговорення питання триває понад годину. Депутати воліють чітко розуміти всі плюси і мінуси, чим обернеться для громади передача місту теплового комплексу котельні північного промвузла. При умові передачі котельні в комунальну власність, скажіть, будь ласка, які борги йдуть за цією котельнею? Щоб люди у місті, наші мешканці міста Суми, зрозуміли, що ніхто нам за одну гривню не передає цю котельню. 27 мільйонів, плюс 27 мільйонів, плюс 22 мільйони на ремонт котла і 30 мільйонів наші зобов'язання перед Сумигаз. Самий основний борг цим буде 300 мільйонів. Тобто нам котельня не надається в одну гривню, ми забираємо її з боргами.
Так закон гласить, ми не беремо їх безкоштовно. 182 мільйони – це ті, що тягнуться вже роками на СНВО, вони автоматом переходять. І по котельні північного промвузла на сьогоднішній день не закриті борги 100 мільйонів за спожитий природний газ. Але ж якщо буде нам, ми компенсуємо їм різницю в тарифах, вони погасять частину боргів, це і перед суми газ, і частина піде на погашення в НАК «Нафтотрейдинг». Також у них зараз біля 70 мільйонів заборгованість від населення. Того, що ми зараз почули, а це борги понад 500 мільйонів гривень загальних боргів, то це має розглядати бюджетна комісія. І до того ж, Олександре Миколайовичу, я вам нагадаю, що наше поручительство в листопаді по боргам за транспортування, воно ще жодним чином не відображене в бюджеті. А це, в принципі, бюджетне порушення. Якщо ми будемо потім платити по цим боргам, ми як поручитель. По факту ми отримуємо певний майновий комплекс за півмільярда гривень. Я, виходячи з того, що я там побачив, це сьогодні один працюючий котел, один, який потрібно ремонтувати. Скільки там? Чотири всього котла на підприємстві? Чотирьох котлів сьогодні працює ще лише один, наскільки я розумію, який готовий до опалюваного сезону. Це застаріле обладнання з низьким КПД. І ну, враховуючи ту суму, про яку йде мова, чи не взагалі не постає перед вами питання стосовно раціональності використання таких коштів, раціональності таких, такого навантаження на бюджет. Тому що нові сучасні котельні, про які ми, до речі, вже четвертий рік з вами говоримо, коштують набагато дешевше, ніж ті борги, які прийдуть разом з цим підприємством. Відбувалася виїзна комісія на КППВ, яка, оглянувши, зрозуміла, і це підтвердив директор, що ми не можемо працювати на сьогоднішній день в такому ж стані. А щоб це все лагодити, потрібні кошти на ремонт, приблизно 20-30 мільйонів гривень. Щоб це всі розуміли, ні про яку одну гривню розмова не йде сьогодні. Щоб відремонтувати четвертий котел, який буде функціонувати як альтернативний, і в разі аварійної ситуації третього котла він підхватить обороти і надасть тепло нашим мешканцям, необхідно 22,5 мільйонів гривень. На жаль, я про це з цього приводу звертався до керівництва Сумської міської ради неодноразово, про що свідчать листи. Також звертався до військової адміністрації про те, що є така у нас проблемна ситуація ще з квітня місяця. Станом на квітень місяць, для того, щоб була можливість відремонтувати даний котел, необхідно було всього-навсього 12,5 мільйонів гривень. Збільшилась вартість на труби, які використовуються для ремонтних робіт конвективної частини котла. Тому, на жаль, сума збільшилась до такого розміру. Скільки буде коштувати обнова котельня? Чи опрацьовувалося питання взагалі суми теплоенерго, яке вкладає 78 мільйонів гривень, переводить свої котли на альтернативне паливо, на те вугілля, яке є в наявності, яке можна опалювати котельню і місто, то ми розуміємо, що північний промвузол буде працювати на газу. Тарифи будуть різні, і на газу сьогодні вартість буде більше, ніж на вуглі. Ми розуміємо, що в перспективі, щоб вирівняти тарифи, нам потрібно буде вкласти кошти в нове альтернативне паливо, той же вуголь, правильно? І щоб перебудувати котельню, ну фахівці нам не відповіли, коли ми були на зустрічі у них там. Я думаю, що вони поки не прораховували це питання. Але я думаю, що це буде теж не менше 20-30 мільйонів гривень. Щоб ми для себе розуміли, що ми постійно, в того старого там, не пам'ятаю якого року, запорожця, так називемо, в кавичках, будемо вкладати кошти, і мерседеса з нього ніколи не вийде. Це повне дежавю. От ми в минулому році точно таку ж проблему рішали, але ситуація зараз набагато гірша. І от ми, коли виділяли кошти на ЦКПВВ, то почули, що будуть нам кожен місяць давати звіти, розповідати, чи є у них заборгованість, чи не буде заборгованості, як ми будемо вести себе до того моменту, коли вони нам будуть передавати. Зараз уже серпень місяць, опалювальний сезон на носі, але ми все ж там. Я думаю, ми в минулому році зробили крок вперед, а за цей рік кроків 10 назад.
Після прийняття закону щодо не підняття тарифів і не відключення на період воєнного стану ще 6 місяців після того, я не бачу смислу вообще зараз брати її, не брати. Хай займаються, їх від газу не відключать. А чому ми не розмовляємо все ж таки про індивідуальне опалення? Чому ми не даємо людям право вирішувати самим, як їм опалювати? Зрештою, депутати дійшли спільної думки, що потрібен детальний аналіз ситуації на котельні на основі професійного аналізу фахівців теплоенергетиків та чітких фінансових розрахунків. Час на підготовку такого зібрання обмежений не більше тижня. Дискусія сьогодні з депутатами була дійсно, вони праві в багатьох питаннях, але вони не володіють повністю всією інформацією. Ну, ми теж ще не можемо її оприлюднювати, тому що ще завод не погодився це зробити. Вони на вчора нам дали вже остаточні свої розрахунки по всім заборгованостям їхнім. 326 мільйонів – це те, що вони винні. Їм винні на сьогодні 152 мільйони. Це і мешканці, це і Сумська міська рада в різницю в тарифах, і також деякі постачальники. Та ситуація, яка зараз на котельні, ми її будемо розглядати позитивно в разі, якщо будуть обтяження зняті, що стосується іпотеки. Іпотека на 27 мільйонів. Сьогодні вона зменшена ще на 5 мільйонів, це 22, але все ж таки ми поки що не погоджуємося на цю ситуацію, і ми чекаємо наших погодження керівництва заводу на нашу пропозицію щодо зняття ситуації з іпотекою, щоб якщо ми кажемо дійсно це за 1 гривню, це було за 1 гривню. Тобто безкоштовна передача громаді нашого міста. З міського бюджету кошти виділятися на передачу, на процедуру передачі котельні не будуть. Це можу точно сказати, і треба їх закладати в бюджеті. Депід кредит сьогодні не на користь підприємства, зрозуміло, що є заборгованості, але ми працюємо над тим, щоб ці заборгованості були якомога менше, і ми отримали все ж таки об'єкт уже такий, щоб він був не просто потрібен, він потрібен місту, але щоб було менше обтяжень, щоб які нам треба буде в подальшому компенсувати. Широкомасштабна російська війна триває на землях України вже півроку. Щодня під обстрілами 21 громада прикордонної Сумщини. І через реальну небезпеку для життя традиційне офлайн-навчання за партами в сумських школах майже неможливе. Такої думки міські посадовці за півмісяця до традиційного початку нового навчального року. Із середини червня влада у Сумах міркує, як забезпечити школярам можливість вчитись. У нас 40 закладів загальної середньої освіти і 38 садочків. Це в жодному закладі освіти в нього ж немає свого бомбосховища. Був лист ДСНС, були роз'яснені рекомендації щодо організації укриттів як споруд, як найпростіше укриття. Цей лист був від 14.06.2022 року. Після цього листа було створено розпорядження міського голови і була створена комісія. До цього часу всі знають, що будівлі наших закладів освіти, школ, садочків, вони побудовані вже в часи ще давні, і тому були у них тільки тировські приміщення, деякі цокольні там або підвальні, які, в принципі, ми почали розглядати як найпростіше укриття. Посадовець говорить, вимоги облаштування таких укриттів жорсткі, і виконати їх у повному обсязі та у всіх закладах освіти неможливо. Це і вхідні прийоми, які повинні бути висотою там 2 метри там, за шириною, це і оббиті двері повинні бути або залізом, або вони бути взагалі залізні, це і поручні, це і наявність двох виходів в приміщенні, це і санітарні кімнати, тобто є там вимоги, якщо це там немає водопостачання в санітарній кімнаті, то це можуть бути там запаси води або там ємкості для санітарних цих кімнат, але це якби вже таке бажано, щоб вони були. І знову ж таки, розрахунку 2 літри на одну особу в залежності від квадратури цього приміщення. То якщо, наприклад, квадратура приміщення – це там 300 квадратних метрів, да, це близько 500 там, осіб це з персоналом, то 2 літри на одну – це треба майже там 2 тонни води. Це знову ж таки вентиляція. В багатьох закладах є десь природня, бажано, щоб вона була штучною. Деяких взагалі немає, тому що тировські приміщення не передбачало в себе, наприклад, щоб там була вентиляція. Вхід є і все. Тому, а це теж такий основний момент, тому що перебування значне скупчення людей в даному випадку, які будуть в сховищі. Просто, і ми ж не знаємо, тривога, повітряна тривога може тривати там півгодини, 40, а може через кожні, а може й 3 години. Вогнегасники всі перевірені, там десь шанс, інструмент він є.
Тобто там вікна засипати, це все-таки робота зараз проводиться, всі над цим працюють, і керівництво закладів. За результатами роботи комісії ми якби затвердили 18 приміщеннях у 17 закладах освіти. Із них 8 шкіл, які рекомендовані за умови. А 32? А 32 вона, значить, не рекомендовані. Поки що ми розглядаємо. 38 закладів дошкільної освіти. Із них 7 закладів дошкільної освіти рекомендовані, інші не рекомендовані. Є такі заклади, в яких навіть відсутні підвальні приміщення. До 1 вересня не всі сумські вчителі повернуться з евакуації. Суттєво менше й сумських школярів. У цьому році попередньо буде навчатися в закладах загальної середньої освіти 29 713 учнів. Порівняно з попереднім 2021-2022 навчальним роком кількість учнів зменшилася на 423 дитини. Із цієї кількості дітей 7170 перебуває за кордоном. Класні керівники співпрацюють із батьками дітей, і за попереднім опитуванням 3700 дітей, які не повернуться до закладів освіти. Але вони є нашими дітьми, вони рахуються у нашій мережі. І, звичайно, так само і формат навчання. Якщо це буде формат навчання онлайн, то діти зможуть під'єднуватись на навчання і можуть отримувати послуги і отримувати документ про закінчення освіти українського зразка. 30 дітей, внутрішньо переміщених осіб, будуть навчатися в закладах Сумської міської територіальної громади. 177 педагогів, які перебувають за межами, за кордоном. Із них не планують повернутися 16 працівників освіти. В закладах дошкільної освіти взагалі за кордоном перебуває 147 викладачів, вихователів, із них планує повернутися 71. Тобто велика кількість повертається назад у наше місто Суми. Так само за кордоном перебуває 1955 вихованців закладів дошкільної освіти, не планують повернутися тільки 10%, 187 дітей. Щодо майбутніх першокласників, у нас, згідно плану, ми планували набрати до перших класів 3214 учнів, але на сьогодні подано 2521 заява батьків до першого класу. Але прийом документів до першого класу продовжено до 31 серпня. На засіданні Сумського виконкому проголосували за виділення коштів на проєктно-кошторисну документацію для облаштування найпростіших шкільних укриттів. Важливо, що проблеми з організацією нового навчального року в Україні і на Сумщині допомагають вирішувати і закордонні колеги. Ми зараз співпрацюємо із італійським проєктом, які нашим вчителям, вони будуть проводити тренінг, психологічну підтримку. Вони запропонували, і на цьому тижні, можливо, буде логістика доставки, 1000 рюкзаків забезпечити дітей з малозабезпечених сімей до початку навчального року. Було виділено 7 шкіл, на кожну школу було виділено 5000 доларів США для косметичних ремонту найпростіших укриттів. Уже була зустріч представникам цієї благодійної організації із директорами шкіл. Були подані, складені їхні пропозиції щодо виконавців. І вже, я думаю, найближчим часом ці кошти будуть надані школам, і вони будуть організовувати ці роботи. Але ще один проєкт у нас був із Тайванем. Дві школи, які постраждали внаслідок вибухів, це школа номер 22 на Курському мікрорайоні і школа номер 25 в Роменському мікрорайоні. На кожну школу виділено 250 тисяч доларів США на облаштування цих закладів. Щоб ці заклади, як посилити їх, щоб можна було зробити швидше, прискорити ці роботи для того, щоб діти почали займатися в відповідному форматі. Як розпочнеться для сумських школярів 1 вересня? Безпосередньо за партами в класах, тільки онлайн-уроки або змішана форма, класна і дистанційна. Посадовці говорять, ключове – з'ясувати саме думку батьків. Саме від них залежить остаточне рішення. Але школи і дитячі садки, де неможливо облаштувати найпростіші укриття з усіма вимогами безпеки, працюватимуть однозначно тільки дистанційно. Ті заклади, які не рекомендовані, про них мова, в принципі, йти не може, там немає укриття, як туди можна віддавати дитину, якщо тривога, і куди діватися, хто буде нести відповідальність, куди дитину ховати, педагогів, куди проведуться зараз, найближчим часом, батьківські збори.
покажуться всі укриття, покажуться моменти, як до них добиратися, що в них є, як планується бути в них, що. І також керівниками закладів будуть доведені варіанти, предложені батькам. Відповідно дійсно до законодавства, відповідно закону про освіту, батьки обирають форму навчання своїх дітей. Вона може бути інституційна, заочна, тобто індивідуальна. Батьки пишуть, один із батьків пише заяву, для себе вибирає форму навчання. Як зараз ми бачимо, було проведено опитування з керівниками закладів освіти, управлінням освіти, тобто класні керівники проводили опитування, то 86% батьків все-таки за онлайн-навчання, 14% бажають вчитися офлайн. Досвід дистанційної шкільної освіти українські вчителі і учні вже освоїли під час епідемії COVID-19. Освіта ж під час жорсткої російської війни несе значно більше ризиків, акцентує і сумський міський голова. Відчуваю свою відповідальність по цьому рішенню, але я хотів би сказати, що ми дійсно будемо приймати рішення, так як хочуть батьки. Ми будемо обов'язково враховувати їх думку. Зараз те, що відпрацювала комісія, і далі вже відпрацює інша комісія вже по приведенню до ладу, до відповідного порядку, проведенню ремонтних робіт в об'єктах укриття. В тих школах, де рекомендовано проводити на навчання офлайн. Але я все ж таки хочу сказати, що ми обов'язково запитаємо вас, шановні наші батьки. Ми обов'язково з вами порадимось, тому що рішення це ми будемо приймати разом з вами, бо це наші діти, наші з вами діти. І в нас сьогодні всі діти наші. І ми хочемо, щоб вони були живі і здорові. І якщо ви не прийняли для себе рішення щодо офлайн-навчання, ви обов'язково отримаєте можливість якісного онлайн-навчання. Якщо прийняли для себе офлайн навчання, і відповідно по даній ситуації буде прийнято рішення обласної військової адміністрації щодо рекомендацій, рекомендації будуть військових. Ми обов'язково свою позицію будемо ґрунтувати на цій інформації. Але наголошую на те, що основне вирішальне слово буде за батьками, тому що ви приймете для себе рішення, чи вести свою дитину в школу, чи не вести. Якщо ви її не приймете рішення, щоб її привести в школу, і вона залишиться вдома, то ми звинувачувати вас в цьому не будемо. Ми будемо вам допомагати отримати онлайн послугу.